Марія Ківа – поетеса, перекладачка, журналістка. Народилася у Донецьку. У червні 2014-го переїхала до Києва. Лауреатка низки міжнародних та українських фестивалів і конкурсів. У березні 2018 року вийшла книга віршів «Подальше от рая», а у 2019-му – поетична збірка «Перша сторінка зими». У 2016-му переклала українською мовою роман Марії Галіної «Автохтони». Перекладає російською мовою вірші сучасних українських поетів. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Ну, мабуть, перше питання, яке хотілося б задати, це взагалі, коли ви почали писати і чи пам'ятаєте ви свій перший вірш? А, дякую за запитання. Пам'ятаю точно, коли почала писати. Це було або в 95-му, або в 96-му. Тобто мені було десь 11 років, і ми написали на спір з однокласницею. Крім того, що це було про осінь, я нічого не пам'ятаю, це було таке на задані рими. І вона сказала, ну, в общем, ми був по програмі якийсь там автор, і Катя, я пам'ятаю, сказала, що щось мені не подобається цей текст, ми можемо краще. І от ми написали там по віршу, і мені здається, що щось там, мабуть, склалося, і я почала щось писати просто для себе там, ну, в зошити або в нотатник. Угу. Ну, занотовувалися потрошки, так? Так, шухляду. Ну, а потім, перші вірші, я так зрозуміла, все ж таки були про природу. Ну, принаймні перший вірш. Ну, так. Ну, може це не про природу, може ти там якось через пейзажні якісь штуки, да, ти свій настрій намагаєшся висловити. Потім я навіть не пригадаю, там щось таке було, щось я якісь пісні писала, ніби. Тобто я собі якось пояснювала, що це пісня. Чомусь я наслідувала, мабуть, тому, що я чула. А потім були вже так вірші, що я так більш-менш пам'ятаю їх, ну вони теж такі там про те, що от ти там самий. Ну, тобто підліток такий, який не може знайти спільну мову там з оточенням, з однокласниками, взагалі зі світом. Це не означає, що в тебе немає друзів, але ти себе почуваєш от самотньою людиною, тому що всі люди насправді є самотні, і ти це якось драматично переживаєш, як це, ну, і має бути в цьому віці. І якось, ну, такі вірші, вони ясно, що дуже аматорські, ще там, ну, я б, якщо б на них подивилася зараз, воно не зберіглося, мені здається, всі ці перші спроби, десь воно там. А зараз про що пишете? Зараз, просто зараз, от останнім часом це те, що називається взагалі афективне письмо, так зване. Це коли ти пишеш вірші, намагаючись ніби вимкнути рацію, якщо так пояснювати. Тобто, ну, існують різні, там, різні типи письма, і це така довга окрема філологічна дискусія, і ти намагаєшся, до речі, дуже схоже, як на підлітковий вік, ти намагаєшся зафіксувати своє відчуття світу, тому що, ну, там, да, ми знаємо, що є екологічні небезпеки, дуже страшні, є взагалі відчуття того, що руйнується старий світ, тому що, ну, інформаційна революція от до нас також дійшла, і ми бачимо, як самі змінюються, кордони змінюються. І на це накладаються та рефлексії, пов'язані з нашою країною, тому що в нас і великі виклики, і наші всі виклики, що в нас там тягнуться навіть ще з епохи барокко і з 20-го століття, зокрема, і ти це все якось намагаєшся, ну, або в більш прозорій, або в більш темній формі зафіксувати. Я знаю, що коли ви переїхали з Донецька до Києва, то у вас були вірші і про війну. Ну, так, вони, очевидно, власне, ввійшли до першої збірки. Ну, і до другої також. Просто це теж таке трошки узагальнення, мабуть, казати про війну, тому що є вірші, де просто воно артикульовано, ну, це просто і слово «війна» і так далі, а є там, де воно відбувається на тлі. Да? Оце от загальна наша якась беззахисність, занепокоєння, чому от збірка друга називається «Перша сторінка зими», тому що ми зима як метафора беззахисності, коли, як, ну, от, на обкладинці, там, я не знаю, можемо показати, от дерево таке велике, і воно без листя, воно беззахисне, воно
може там і вітер, і сніг, да, і це може зробити йому і боляче. І от така от метафора постійної небезпеки. Тому що чи ми активно беремо участь в війні, ну ми, це я так кажу дуже красиво, ну, тобто є воїни, є волонтери, є військові журналісти, є військові медики, парамедики, є люди там, переселенці, яких це стосується, є люди, які можуть переживати це в тилу теж в різних іпостасях, скажімо так, це можуть бути родичі всіх цих категорій, а це можуть бути люди, що співчувають. Все одно ми не можемо цю тему якось відсторонитися від неї, ну, і вона тут присутня і більш прозора, і менш прозора. Я буквально за декілька секунд до нашого ранкового ефіру попросила вас знайти якийсь вірш нам зачитати. Я вже посміхнулася, тому що я вже бачу, що це за вірш. Ну так, так. Якщо можна, для наших глядачів, щоб вони розуміли, як ви пишете взагалі, тому що кожен поет пише по-своєму. Абсолютно. Це називається вулиця Артема Набережній, це локації Донецька, і це вірш отут може, можливо, в цьому, в українських текстах тут більш про окупацію, і це також вірш про окупацію, як змінюється простір, як там все стає таке інфернальне, і воно дійсно інфернальне стає, ну так кажуть, принаймні, люди, які туди їздять зараз до, ну, до окупованих територій. Зелене море людей розтинає дорогу додому, як брову на дві нерівні частини. Ліворуч бібліотека, заялужена метафора валізи знань, яку не потягнути з собою, ні ті, що знову приходять, ні ті, що знову тікають. Праворуч кінотеатр історії, що застиг бурштиновою цяцькою у вусі перекупки з ринку у середмісті, де гандель тепер мертвий як півень, що довгі роки виконував роль Соловейка в самодіяльності при будинку піонерів. У центрі червона ганчірка черги, липне як бруд до віконця митно-пропускного пункту, який за інерцією все ще називають містом, що зникає з мап, як сіль із кишень будівель. На тлі набік повалені терикони, б'ють хвостами тривогу, як великориби зрушують землю до заворушень, ламають деревам хребти і макам рубають голови. Кожен рапорт з цієї місцевості містить дивні рядки. І пішов ліс повсталий на степ, що вдався у тугу, і земля, вбрана у хустку вдовиці, заводила прибульців у червоний танок. І шукали вони води й не могли напитися. І регіт котився від Кальміусу до озера Меотійського. Ну, вірш досить такий складний і для сприйняття, і для прослуховування. Мені здається, якби я взяла читати, то в мене він би вийшов прочитати, в мене вийшло б зовсім по-іншому. Чи критикують вас? Як ви взагалі реагуєте на критику? Ну ясно, що критикують абсолютно. Давайте так повернемося взагалі до питання. Просто що критика може бути як позитивною, так і негативною, може бути схвальний вигук і навпаки там нищівні. Ясно, що потрібно вміти дуже швидко навчитися, відсторонюватися і від тих коментарів. Тому що якщо ти будеш про це весь час думати, ти будеш свій, ну, безцінний ресурс, свою енергію, свій час, а її насправді не так багато. От до того, що ми живемо в більш складному світі, там мультизадачність, і взагалі він ускладнюється, ми працюємо більше і більше витрачаємо уваги на різні речі. Ось, і ти думаєш, ти намагаєшся заощадити ресурс, але ясно, що ти жива людина, хтось десь там щось сказав, буває, і може людина ця тобі, ну, важлива, і ти можеш довго думати. Ну, я принаймні застосовую такий метод, що я намагаюся пропрацювати будь-яке критичне зауваження, подумати, чи я можу чи з цього. Так. Тобто прибрати фігуру того, хто каже, да, а зрозуміти от саму критику. Якщо вона щось мені дає, якщо я можу щось собі змінити, я намагаюся. Якщо я не бачу в цьому, в цій критиці нічого для себе важливого, корисного, ну тоді можна, ну добре, попереживав трошки, йдеш далі. По-різному. І навіть, ну, навіть схвальні відгуки, вони можуть бути, ну ми припускаємо, що вони можуть бути нещирі, вони можуть бути емоційні, але людина може тебе не розуміти насправді те, що ти пишеш. Це дуже така справа, що все одно ти робиш те, що ти маєш робити. Якщо
класні якісь комунікації, знайомства, щось. Ну, це ясно надихає, а все решта, ну, як я думаю, це в будь-якій професії. Я думаю, що вас і критикують, і хвалять, і щиро, і не щиро, і це дуже по-різному. Тут письменство абсолютно таке ж саме, як решта. Я знаю, що окрім того, що ну, ви пишете свої вірші, ви ще перекладаєте вірші українських сучасних авторів російською мовою. Так. Навіщо? Так, ну ще насправді не лише українських, ще й білоруських українською. От трошки пізніше я почала. І польських теж перекладаю, теж поки що більше здебільшого в чернетках. Тут так, таке питання, що воно навіть дискутувалося там на Львівському форумі, були в нас дискусії. Взагалі я розумію, що коли непрості часи і коли війна, ясна справа, що з Росією, по-різному дуже реагують люди і відсторонюються, і не відсторонюються, і так далі. Ну так сталося, що мені стільки років. Ну, я у війну зайшла, коли мені було 30. На той момент же я сформувалася як людина. Вже ну я могла би мати дитину. Розумієте, 15-річну, тобто в 30 років, припустимо, якщо я не родила, тобто вже ти маєш досвід і сформувався і мовно, і усіляко, скажімо так. І ясно, що це моя рідна мова, і з одного боку, з іншого боку, я російську філологію завершувала в Донецьку. Тобто я фахівець ну, з культури іншої держави, так сталося. Я закінчила російську філологію, ну, тобто це і моя рідна мова, і мій фах, і те, що я знаю, в чому я себе вважаю, ну, як риба в воді. І коли я починала перекладати, ну, там не було жодної прагматики, мені просто подобається вірш, і я з ним починаю щось там робити. Мені здається, це було таке інтуїтивне наближення до української, насправді, тому що ти намагаєшся, щоб знати, ну, є таке вислів, щоб знати мову, ти маєш з нею щось робити. Всі знають, і англійську ти маєш і читати, і слухати, і так далі. Що може ще робити людина, яка сама пише, може перекладати. Ось, а потім вже коли почали ставити там в дискусіях питання, нащо це і так далі, ну ти дійсно думаєш, а нащо це? Ну, з одного боку, це просто естетський такий жест, що ясно, що людина може прочитати оригінал. А з іншого боку, якщо ми всередині країни, да, можна просто подивитися, як би це звучало іншою мовою, яку ти також знаєш. Якщо ми виходимо за межі країни, то в принципі можуть всі російськомовні люди читати, а це не лише в Росії, це і славісти, і в Америці, в різних куточках взагалі. Ну, тому що російська, як англійська, мова імперії, і ясно, що нею багато хто її знає. А також можна думати про те, що це наша, там, я скажу, там, експансія. І я собі, власне, так і пояснюю, що я свою культуру намагаюся кудись винести за межі своєї країни. Тому що, ну, ми можемо, я не знаю, як це працює, але кожен мікро такими кроками. Так? І насправді, коли ти отримуєш якийсь фідбек, ну там хтось, от, скільки здавалося б, людей перекладала Жадана, і наскільки він відомий нам видається, от там здається, що він вкрай відомий, тому що у нас всі знають, ну це добре, це прекрасно. Але мені там хтось з Росії, от мій друг, написав, що він до моїх перекладів навіть про нього не чув. І ти розумієш, що от, ну, вся робота навіть має якийсь практичний, да, вимір, що якісь люди дізнаються, починають читати, хтось починає українську. Я вже жартую, що в мене всі підписники з Росії скоро будуть знати українську, тому що вони почитають, хтось вчити українську і так далі, і так далі. І є цей діалог з тою, може, нечисленною аудиторією. З тою нечисленною аудиторією, з тими людьми, які мають симпатію до України, які слідкують за нашими подіями, які переймаються, в яких є якийсь комплекс вини щодо того, що вони громадяни тієї країни, що є агресором. І це от така дуже тоненька ниточка, ось, тому що на прямий діалог ми можемо хіба що віртуально частіше виходити, або якщо і не завжди це теж прийнятно, і це дуже складна тема. А переклад тут просто є вірш, я нікому не кажу, що з ним робити, кожен може читати, не читати, може знайти оригінал, не знайти, принаймні ти зробив трошки виніс цей вірш, зробив йому копію, клон російською. Ось, приблизно так. Я, як письменниця, не можу вас просто так відпустити з нашої ранкової студії. Прошу ще хоча б малесенький, коротесенький віршик зачитати наостанок. Вірш, що дав назву книжці, і він останній книжці. Перша сторінка зими. Вчися читати сніг.
в Небесній бібліотеці ще довго палитимуть книжки нам на голову. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися з Ією Ківою, поетесою, перекладачкою і журналісткою.